Ввиду того, что украинизация не вытекает из культурных интересов населения и служит классовому врагу, Президиум Северо-Кавказского края с полкома постановляет приостановить украинизацию во всех районах и станицах, перевести все дело производства на русский язык, перевести все газеты на русский язык, а также прочую литературу, подготовить мероприятия для перевода преподавания во всех школах на русский язык, радиовещание на украинском языке прекратить. Отак воно пішло. Забирали не тільки мову. Забирали хліб і худобу. Забирали землю. Руйнували храми і одвічні звичаї. Словом, ламали козацтву хребта. Серед 13 кубанських станиць, що на біду свою потрапили восени 32-го року на так звану чорну дошку за невиконання плану хлібопоставок, була і станиця Полтавська. Выселить в кратчайший срок в северной области СССР и станицы Полтавской, как наиболее контрреволюционной, всех жителей. Подписали Молотов, Сталин. Голод на щедру кубанскую землю, как, до речи, и на Украину, привезли на залізном коні коллективизации. Документы свідчать, на земле, где, как говорят, голоблю виткни и она зацвете, люди поедали людей. Надо, чтобы все кубанские казаки знали, как в 1921 году терских казаков перестреляли, которые сопротивлялись советской власти. Вам не нравится здесь работать? Мы переселим вас. Переселяй, разделяй и владарюй. Сталин творчо засвоил досвід российских императоров. Операции по выселению проводили НКВДисты и частины Червоної армии. Із станиці Полтавської вивезли за 12 днів 20 тисяч душ, чоловіків, жінок, стариків, дітей. А загалом в 30-х роках понад 350 тисяч кубанців вимирали, ще понад півмільйона розвіяли по світах, 17 станиць стерли з лиця землі назавжди. От половину станиці вислали у нас, а потім з Ленінградської області, що ли, сюди навезли других людей. И назвали Ленинградску в 33-м году. Я помню свое детство. Ходил я в 2-й класс в школу. Учитель спрашивал национальность. Я говорю, козак. А он, нема такой нации. Русский. Пришел до дому, плачу. Папа, что, сынок? Який я русский, я ж козак. А что такое? Учитель так вот так сказал. Ну, значит, будем русские, а то выселят нас на Соловки. В одному школі організовували кавалерійський козачий кружок. А я батька боявся. Батько бив мене. Аби не бив, я б не знаю, хто був. Приходжу додому, папа, я запишусь в козачий кавалерійський кружок. Де в школі? Не смій. Та як так, сльози? Не смій, хам, суки син. Ти нас що, на Соловки? Та хлопці записуються за ремінь. Ударив кілька раз. Ну, я не записав. Проходив время, він батько мене питав. Ну, Павло, як живеш? Де хлопці твої, щоб писалися? Та їх нема, в школу не ходять. Ну, знай, де вони. Знаю в школі, а їх всіх на висилку відправили.